Привіт всім! Сьогодні до нас в Чернівці завітав гурт «Епалєц», і ми поспілкуємося з їхнім фронтменом Пашою Варініцею. Привіт, Паша! Привіт! Скажи, будь ласка, чому ваш альбом називається «Культ»? Ну, «Культ» називається тому, що ми так сказали, що для нас музика – це культ. Тобто ми показали, яка… Ну, ми, в цьому альбомі ми показали нашу багатогранність, на що ми здатні, в принципі, багато стилів намішали. Загалом це культ, це музика. Ми всі займаємося музикою, для нас це найважніша частина життя і ну, для нас це дуже важливо. А який основний меседж вашого альбому? Та немає меседжу, насправді. Намішані дуже різні теми. Там є кохання, є просто пошук чогось у житті, є впевненість у житті, є просто був крутий настрій і захотілося поділитися цим з людьми. Треба послухати альбом, тому що там дуже-дуже багато тем, дуже багато різних тем. Mm-hmm. Але там немає політики, там якоїсь соціалки. Скажи, будь ласка, а рецепт успішної або довготривалої музики, який він для тебе? А я навіть не знаю. Ну, якщо ну, колись, коли я буду лягати десь 70-річним дідусем і буду розповідати своїм онукам таку штуку, я сподіваюся, що так буде. То я зможу сказати конструктивно, що, ну, що саме треба робити, щоб бути успішною групою. А зараз я, ну, зараз я не знаю, чи буде гурт «Епалєц» успішним. Але я в це вірю, і тому я займаюся цим. А як ти уявляєш саме пік популярності гурту? Який він має бути приблизно? Чи може це зараз? Ні, ну це точно не зараз. Ну, я так думаю, коли тебе запросять зіграти пісню на Олімпійських іграх десь. А є, може, в тебе якісь кумири, актори, співаки, на яких ти схожий або хочеш бути схожим? Ну, кумирів немає, є багато музикантів, багато акторів, які мені подобаються, за якими я сліджу і які мене надихають, наприклад, своїми вчинками, я не знаю. Джим Керрі, Кіану Рівз. Джим Керрі, мені подобається Джим Керрі, але мені більш подобаються його серйозні ролі. Кіану Рівз так, але останні його роботи мені не подобаються. Ну, він теж експериментує. Так, теж експериментує. Ну, просто кажу, що останні не подобаються. А з українських? З українських? Мене цікавить саме українські якісь представники. Ну, Хлебнюк, Вакарчук. Тобто ти вважаєш, що вони досягли досить високих якихось так, цілей? Так, ну, це не тільки я вважаю. Це, ну, Океанельзі вже легенди рок-музики України. Мені подобалося, що робив Олег Скрипка. Мені подобаються молоді музиканти. Мені подобається те, що роблять наші друзі. Українські музиканти. Але ти погоджуєшся, що одного таланту не вистачає в нашій країні, щоб зробити щось в житті і щоб стати популярним? Так, так. Тобто, ну, тому треба постійно працювати і... Ось я думаю, що це не тільки в нашій країні. Якщо ти не будеш працювати, якщо ти не будеш вірити в себе, то в тебе нічого не вийде. Не вийде. А якщо ти, там, наприклад, якась... відома людина, якась творча, якийсь відомий музикант чи актер, то якщо ти будеш робити тільки свою справу і не будеш якось, не знаю, не зрозуміло сприяти на те, щоб твою творчість хтось побачив, і то нічого не відбудеться. Тобто сам випадок не грає важливої ролі. Ну, випадок завжди грає, тому що випадок завжди грає, але дуже важливо, щоб ти працював постійно над тим, що ти робиш.
Скажи, будь ласка, ваша участь в X-Factor якось дала вам зрозуміти, що у вас величезне майбутнє або навпаки? Я навіть ніколи не знаю. Це час покаже, так? Да? Ну, час покаже, що взагалі воно нам дало, чи щось не дало. Чи, ну, зараз показує наші концерти, показує активність наших спільнотах, показує те, що X-Factor показав нас величезній аудиторії і... Розширив ваші можливості, скажімо так. Мені би хотілося дізнатися про тебе як про людину. Скажи, у тебе є якісь такі яскраві спогади з дитинства, які тішать тебе? От ти про них згадуєш і тобі зразу стає на серці якось легше? Мені дуже приємно згадувати, коли тато запрошував нас з мамою до себе на судно. І самі яскраві спогади – це колись, ну, я щось слухав у його каюті, ми стояли в порту в Одесі. Як ти думаєш, мистецтво, музика під час війни, воно дозволяє суспільству розвиватися чи деградувати все ж таки? По-перше, у нас не йде повномасштабна війна. І коли йде повномасштабна війна, то навіть тоді творчість має надихати людей і повертати їх якісь спогади приємні, щоб надавати сили. Зараз у нас, ну, країна має працювати, кожен в своїй галузі, думаю, повинен бути першим, підіймати свою галузь в Україні. Може, в тебе якісь побажання до твого слухача? Мені би дуже приємно, якщо хтось буде слухати нашу музику, так сказати. Побажання – вірити в своє життя, вірити в свою мрію. Не бійтеся досягати її, не бійтеся змінювати своє життя. Слухайте якісну музику, любіть одного, поважайте один одного. Все буде круто. Я дякую тобі. Добре.